страшний вибух, який відбувся вчора, 23.05. Перевернув, мабуть, душу всіх пацієнтів, а їх вчора було 1703. Всі, майже всі важкі, які поступали з 5 областей України. Це люди, які йшли і на оперативні втручання, і на лікування. І, на жаль, під час цього вибуху постраждав онкохворий. У нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній. Йому відламками скла посікло всю спину. На щастя, всі інші пацієнти, яких накрило і стелею, яких накрило і битим склом, серйозно не постраждали. Ми всіх перевели їх в безпечне місце. Вони зараз одержують лікування в нашій лікарні. По всьому нашому подвір'ю ми зібрали такі відламки, деякі постраждали. Більше відра таких уламків зібрали наші двірники. Ми маємо вже і великі душевні потрясіння наших хворих. Деякі не можуть досі прийти в себе, з ними працюють лікарі. В лікарні наші постраждали дуже 3 реанімаційних відділення, де були найважчі пацієнти. Це політравма, де не зосталось ні одного вікна, ні одної тумбочки, ні одного апарата, який не постраждав. Це перша, друга реанімація і 6 операційних залів. Дуже багато приміщень, яких впала стеля, особливо де підвісна стеля, вона вся була на полу, тому роботи багато. Вивезли вже більше 7 великих вантажних автомобілів із сміттям будівельним. І ще кожної хвилини виносимо. Зараз 42 пацієнта чекають операції. І ми, на жаль, не можемо задіяти ті операційні, які, на жаль, сьогодні порушені. І стоїть вже черга. Ніхто не пішов додому. Всі зостались, ніхто не спав ні одної хвилини. Але всі працюють, щоб лікарня могла приймати самих тяжких хворих і надавати допомогу.